Родинки, всім привіт! Сьогодні 5 грудня і в Україні офіційно відзначається День волонтера. Волонтери, хто вони такі взагалі, кого можна ними вважати? На мою думку, це люди, які як мінімум своїми зусиллями, своєю працею, своїм вільним часом, яким вони жертвують на благо військових, на благо інших людей, які потребують допомоги, наближають перемогу нашої країни, допомагають людям, які не мають можливості нормально існувати, допомагають теплим одягом, їжею, прихистком, можливо, чи взагалі навіть якоюсь порадою чи інформацією. Мені здається, кожну з цих людей можна вважати волонтером. Звісно, також можна вважати волонтером навіть ту людину, яка пожертвувала 10 копійок гривню своїх грошей, хоч комусь це здається смішно чи зовсім незначною якоюсь сумою, але це також допомога. Тому що з 10 копійок, якщо їх буде дуже багато, складеться немаленька сума, за яку можна когось нагодувати, обігріти чи придбати якісь технічний засіб для наших військових чи тих людей, які допомагають захистити, звільнити нашу країну від того зла, тої нечисті, яка прийшла на нашу з вами землю, руйнує промисловість, інфраструктуру, вбиває цивільних і в цілому нищить нашу з вами націю. Тому будь-хто, хто хоча б якимось мінімальним вкладом допоміг знищити, перемогти ворога, я гадаю, вартий того, щоб його вважали волонтером. Для цього не потрібно якось оформлюватися, для цього не потрібно навчатися. Це має бути, як то кажуть, від душі. Я себе не вважав ніколи волонтером, хоча, по суті, не вперше проводив різного роду збори на допомогу, в першу чергу військовим, якби. Тому, по суті, також мене можна вважати волонтером, як і, повторюсь, будь-яку іншу людину, яка приймає участь, хоча б просто 20 секунд приділила для того, щоб відправити певну кількість грошей на якийсь збір, на якийсь рахунок, це вже суттєва допомога, тому її також можна вважати цю людину волонтером. Нагадаю, що всім, хто проводив збори на свої фізичні картки банків, потрібно зареєструватись у податковій, щоб потім не було у вас якихось проблем. Звітність і відповідальність – це теж важлива частина ведення волонтерської діяльності, тому до кінця року обов'язково це потрібно зробити. Додаткову інформацію можете знайти або під відео я розміщу, або пошукати у пошуку, у вільному доступі. Ця вся інформація є, це дуже важливо, щоб потім ви не мали проблем, навіть при тому, що робили, збирали кошти на певні блага, як то кажуть. Я для себе з початку війни прийняв рішення займатися допомогою, в першу чергу, військовим. І оскільки займаюся автомобілями, канал у мене YouTube і аудиторія зібралася для того, щоб дивитися все про автомобілі, то, по суті, якби і допомогу я направляв більше в сторону якраз таки автомобільної техніки, яка стоїть за моєю спиною, і продовжую і зараз це робити. Хоча й не такими фінансовими вливаннями, як це було на початку. В принципі, зрозуміло, фінансові статки кожної більшості людей під час війни, вони все-таки зменшилися. Трішки поверхнево порахувавши, через те, що було дуже багато донатів, я не можу точну цифру для себе вивести, та й не бачу в цьому ніякої мети. Просто поверхневій інформації від себе було відправлено більше 10 тисяч умовних одиниць грошей зі свого власного сімейного бюджету на різного роду допомогу. Я вважаю це немаленьким вкладом. Навіть якщо ви вклали менше, я не кажу, що от я такий гарний, крутий чи ще щось подібне, що зробив таке, такий вклад, якби. Ні, це просто інформація для того, щоб ви розуміли, що я не просто з вас збираю гроші, я і від себе також їх немало відправляю. Звіти я завжди публікую в соціальних мережах і тим самим якраз таки мотивую людей приймати участь і допомагати. Тому що, по суті, ну, це наша загальна справа перемогти ворога, і кожен для цього використовує як різні суми в залежності від свого доходу, від своїх можливостей, так і допомогу своїми власними силами. Це все, ну, для цього немає якихось певних рамок чи обмежень, чи переліку необхідних речей, які необхідно зробити, щоб от вважатись волонтером чи вважатись тим, хто допомагає. На сьогодні, от, до речі, за моєю спиною, я також сьогодні не роблю ніякої фінансової, наприклад, допомоги в цей день, але я роблю допомогу військовим, які на даний час виконують свої задачі і не мають можливості
для себе, для своїх же благ, їздити, возити, наприклад, автомобілі на ремонт, їздити забирати автомобілі, які приїжджають за кордону. На це також потрібно часу, військових його нема. І якщо ви маєте таку можливість, то от якраз таки ви їм можете суттєво допомогти, щоб вони не відволікались від своєї професійної роботи на такі, як то кажуть, дрібні справи, перегнати автомобіль з одного СТО, чи, наприклад, можливо, хтось самостійно може ремонтувати. Техніка ламається, тим більше працює вона в надлюдських умовах, і це також можна вважати доволі суттєвою допомогою. Я цих автомобілів перевозив, якщо чесно, по Харкову, та й по всій Україні, коли ми їх приганяємо, коли ми їх от просто... Хлопці зараз на одному підмінному автомобілі на швидкій працюють, цей в ремонті вже не вперше, якби, і я займаюся тим, що ганяю його з одного СТО на інше. Вночі зламалося, поїхав, допоміг притягнути. Це також суттєво. Цим також комусь потрібно займатися. Тому, по суті, мене також можна вважати волонтером. Давайте розповім вам про цей автомобільчик. Це Volkswagen Crafter. На його ремонт я запускав збір ще на початку літа. Ми тоді назбирали щось під більше 100 тисяч гривень. І цей автомобіль відправився дійсно на капітальний ремонт, після якого я і хлопці, які працюють на ньому, надіялися, що все буде добре. Але після капітального ремонту цей автомобільчик пройшов всього-навсього 2 чи 2,5 тисячі кілометрів. І, чесно кажучи, досі вже не перший місяць виносить мізки. Тобто він не працює справно постійно, то щось відвалюється, то глохне, то не набирає швидкість. І цим всім займаються велика кількість СТО. Через те, що на початку літа у місті Харків, де я знаходжусь і де цей автомобіль знаходиться, була проблема з нормальним СТО. Після капремонту в нього одразу лягла турбіна через те, що погано були почищені канали в блоку циліндрів. Тобто автомобіль доводилось віддавати на СТО, які не назвеш суперпрофесійними. Були проблеми, звісно, вони їх виправляли вже за свої кошти, додатково добре, що не доводилося вкладати в це, але, тим не менше, такі нюанси, навіть витрачений додатковий час на ремонт цього автомобіля, це теж реально проблема. Зараз автомобільчик переганяється вже на фінальну стадію, ми маємо надію на ремонт турбіни, тому що не розвиває швидкість, там не їде до 3000 обертів, грубо кажучи. Це, чесно кажучи, для дизеля дивно дуже. Тому що, наприклад, до двох автомобіль ледь розганяється. Після двох пішов підховати. Щось походу з актуатором турбіни. Веземо дивитися. Тому женеться автомобіль на ревізію турбіни, на налаштування додаткові, можливо, ще поїде на певну прошивочку, щоб він їздив трішки швидше, тому що автомобіль буде працювати і працює, в принципі, на передовій, звідки вивозить бійців. Це швидка заводська Volkswagen Crafter, яку ми з вами бачили на початку літа в трішки іншому вигляді. Зараз вона вже пофарбована, замаскована, і її знову треба буде фарбувати трішки в інший колір, щоб замаскувати на зиму, наприклад. Такий чудо автомобільчик, з'їв немало грошей, з'їв немало нервових клітин. Але, тим не менше, це заводська швидка, яка працює і допомагає рятувати військових, тому що поранений, якщо його вчасно не вивезти, може вийти зі строю. Покажу вам трішки всередину, от як воно все виглядає, чисте, повністю закладено все ліками, все працює. Автомобіль приїхав цей з Європи, з Польщі, як бачите, він трішки там на польських номерних знаках. Отакий він з вигляду. Я, чесно, до цього не їздив на автомобілях подібного класу. Він для мене завеликий. Отут трішки олива навіть. Він не те, що завеликий, я не маю відповідної категорії, яка необхідна, здається, категорія С для того, щоб водити подібні автомобілі, але під час дії воєнного стану ця норма скасована. Тому, в принципі, з водіїв зараз також не вистачає. Багато хто думає, що якщо тебе заберуть в армію, то ти обов'язково тобі дадуть одразу автомат в руки і ти підеш воювати. Ні, дуже багато людей виконують навіть прості задачі, при цьому вважаються військовими, при цьому вони служать в Збройних силах України. Реально з професійними водіями, які вміють і слідкувати за технікою, і обережно їздити вправно, також дуже суттєва проблема. Тому якщо ви можете з цим допомогти, ви реально будете також корисні в цьому плані. Таке коротеньке відео, друзі, ніякого звіту, просто хочеться поздоровити, привітати всіх, без винятку волонтерів, всіх людей, які приймають участь в тому, що допомагають військовим, в'яжуть теплі шкарпетки, скидають різного роду суми на амуніцію чи технічні засоби, дрони, автомобілі,
тепловізори, дальноміри і дуже-дуже багато різної техніки, яка необхідна в сучасному війську. Всім вам я хочу подякувати і всіх вас я хочу привітати з Днем волонтера. Невеличке, маленьке, але свято. Дякую вам за те, що ви є, і дякую за те, що допомагаєте і військовим, і цивільним людям, і один одному. Все буде Україна. Слава Україні! Вже після того, як зняв відео, під вечір заїхав на громадську організацію «Паляниця Харків», на яку ми з вами разом збирали не вперше кошти. Вони годують військових, у них величезна кухня, і їм, звісно, потрібні на це кошти. Отримав таку нагороду. Приємно? Це нагорода, друзі. Вона в моїх руках, але вона для всіх нас з вами, тих, хто приймає участь. Дякую всім!